Як справи, друзі? Сьогодні розповім вам, що покласти у лунку під томати, щоб потім їх не потрібно було підживлювати. Цих добрив вистачить на увесь сезон, а головне, вони будуть органічні і корисні як для рослини, так і для ґрунту, в якому вони ростуть. Але щоб розсада томатів краще прижилася, росла товстою та міцною, потрібно її вчасно висаджувати. А саме, щоб розсада томатів не отримала стресу, у теплицю її вже можна висаджувати, коли нічна температура стабільно буде плюс 6 градусів по Цельсію або вища. А у відкритий ґрунт краще висаджувати, коли нічна температура буде плюс 10 або вища. Також перед висаджуванням розсади хоч у теплицю, хоч у відкритий ґрунт, її потрібно загартовувати. Тому що розсаду ми вирощуємо у будинку, хоч під лампами, хоч на підвіконні. Ультрафіолету розсада отримує дуже мало. І якщо її не загартовувати, листя може отримати опіки, воно все пожовкне і розсада загине. А загартовується розсада томатів наступним чином. Хоча б за 5 днів до висадки розсаду потрібно на цілий день виносити на двір, ставити її під дерево або під притіняючу сітку, або у напівтінь, щоб розсада томатів почала отримувати невелику дозу ультрафіолету і звикала до неї. А щоб розсада томатів наростила велику кореневу систему, яму під неї потрібно копати такої глибини, щоб розсаду можна було занурити по перше справжнє листя. Тоді увесь стовбур, який буде знаходитися у ґрунті, він обросте корінням. А чим більше у розсади коріння, тим швидше та міцніше вона почне рости і дасть вам великий врожай. А у лунку я буду додавати таке органічне добриво, як гранульований курячий послід. Це концентроване органічне добриво, яке після переробки стає безпечним, зручним і дуже ефективним. Ці гранули будуть перероблюватися у ґрунті поступово, і підживлення розсади буде тривати приблизно до 3 місяців, без різких стрибків, а поступово буде всмоктуватися корінням рослини. Під одну рослину томатів потрібно додати одну велику жменю гранульованого курячого посліду. Але зразу розсаду томатів не можна саджати прямо на цей гранульований курячий послід. Його потрібно добре вимішати з ґрунтом, який знаходиться на дні ями. Це пришвидшить розкладання курячого посліду мікроорганізмами, які знаходяться у ґрунті, і таким чином не задасть шкоди кореневій системі. І в такому вигляді курячий послід можна застосовувати для томатів, тому що азот, який є у складі гранульованого посліду, буде поступово потрапляти через коріння до рослини і не буде викликати жирування рослини. Для томатів це дуже небезпечно. Якщо ви не знаєте, то жирування – це коли листя на рослині томатів росте велике, стовбур дуже товстий, але практично немає плодів, тому що із-за жирування рослина починає рости великою, а врожай практично не закладає. Тому настої із курячого посліду для томатів ми не застосовуємо. А окрім азоту, у гранульованому курячому посліді є фосфор і калій, які дуже потрібні розсаді томатів. Завдяки цьому на розсаді не буде фіолетове листя, яке часто трапляється на розсаді томатів. Це тому, що не вистачає фосфору або розсада не може його засвоїти. А також багато додаткових елементів у цьому живленні, таких як кальцій, який покращує структуру ґрунту, магній, який пришвидшує та покращує фотосинтез, і сірка, яка покращує білковий обмін у рослини. Наливаємо у яму воду, даємо їй трохи увібратися і занурюємо туди саджанець, а потім починаємо досипати ґрунтом. Таким чином ґрунт добре ущільниться і коріння почне швидше утворюватися. Гранульований послід продається у садових магазинах, він недорогий, органічний і легкий у застосуванні. Тому якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, з радістю на все відповім. Я вам бажаю міцної розсади і до зустрічі у наступних відео.